Ну і вже не щире шукає варіанти для започаткування нової атаки. На лівий фланг передачу віддав. Нагієв випереджає Ванапа. Нагієв залишається на м'ячі, скидає на Запорожця. Андрієвського теж вдалося відіграти. Нагієв один на правому фланзі. Запорожець! Цілку передачу віддає Євген. І Артем Сідало забуває 2-1. Будь ласка, 62 хвилина. Інгулець скорочує відставання в рахунку. Чесно, от з коментаторської позиції от Запорожець біг з м'ячем, і от настільки якось очікувалася ця передача на правий фланг. Нагієв абсолютно один, під прострільну, під навісну передачу, як завгодно. Нагієв був один, двох футболістів відіграли, і в нього була вільна зона. Але Запорожець – це якраз такий футболіст, що називається, із тонких вингульця. Запорожець – дуже хороше бачення поля, він неодноразово це доводив за час своїх виступів в українській прем'єр-лізі. Класний плеймейкер, насправді. І подивіться, є варіант праворуч, скільки простору у Нагієва, але яку передачу крізь чотирьох футболістів «Динамо» віддає Запорожець. А вона ще й точна, і ще й результативна. Браво Євгену, пас шикарний. Це дуже крутий м'яч, я б сказав, м'яч імені Євгена Запорожця.